Інститут національної пам'яті радить знести арку Дружби народів у Києві. Відповідні висновки оприлюднили на сайті установи. Фахівці інституту пояснюють, що арка Дружби народів була встановлена до 60-ї річниці створення СРСР і символізує так зване воз'єднання України з Росією. Монумент є символом імперської політики країни-агресорки та підлягає цілковитому демонтажу, певні в Інституті національної пам'яті. Розбиратися у цьому питанні ми будемо разом із заступником голови Українського інституту національної пам'яті Володимиром Теліщиком. Пане Володимире, вітаємо вас. Та доброго дня. Арка Дружби народів, або як її перейменували вже у травні 2022 року, Арка Свободи українського народу. Пане Володимире, чому недостатньо перейменування, от як це, наприклад, там було з тими ж там станціями, чому важливо саме демонтувати арку повністю? Ну, давайте перед усім хотів би уточнити, що Інститут національної пам'яті оприлюднив фаховий висновок експертної комісії, яка створена на виконання закону про засудження російської імперської політики і деколонізації топонімії при Українському інституті національної пам'яті, і до складу якої входять авторитетні вчені, науковці, які представляють наукові установи і вищі навчальні заклади фактично з всієї території України. Це висококваліфіковані фахові експерти, науковці. І саме вони розглянули, проаналізували і зробили свій фаховий висновок, який ми оприлюднили. І очевидно, що ми зараз до вашого коментаря, чому недостатньо перейменувати. От тільки що на екрані показували цю арку з великою намальованою тріщиною. Так? Так. І перейменували на арка стійкості українського народу. Це виходить, що стійкість із тріщиною. Так, тобто, насправді, будь-який пам'ятник, будь-який об'єкт, він споруджується з метою, він є цілісним комплексом, і в ньому закладаються відповідні сенси. І коли ми говоримо про арку Дружби народів, очевидно, що ці сенси були закладалися якраз з метою пропаганди і глорифікації російської імперської політики під назвою Дружба народів. І очевидно, що зміна назви, вона не змінює це смислове навантаження, яке закладалося при спорудженні того чи іншого об'єкту. Так? Mm-hmm. Очевидно, наприклад, одна справа – це назви метро, чи то і зрештою і назви міст перейменування. А з іншого боку, спеціальні об'єкти, які встановлювалися з метою пропаганди і глорифікації. Це приблизно так само, якби, наприклад, пам'ятник Шосту перейменували в пам'ятник коня. Так, як лунало свого часу. Чи це змінило би те навантаження, яке він несе? Mm-hmm. Ну, очевидно, і з аркою Дружби народів приблизно та сама ситуація. Арка, пане Володимире, відома... якщо ми говоримо саме про цю арку Свободи українського народу, або як арки Дружби народів, вона велика, масивна. І у питанні демонтажу йдеться про знесення з подальшим зберіганням або повне її знищення? Це питання вже наступного рішення, обговорення і до того, як використовувати, як враховувати цей об'єкт. Очевидно, що на основі цього повинно бути прийматися відповідні рішення, в тому числі відповідно до закону про охорону культурної спадщини, стаття 15.1, яка і визначає, що і які рішення повинні прийматися, виходячи з того, що об'єкт містить символіку російської імперської політики. Угу. Пане Володимире, ви вже торкнулися теми культурної спадщини. Якщо говорити про пам'ятники, які мають от культурну цінність, що з ними варто робити, навіть якщо ось вони несуть там ознаки пропаганди? Очевидно, що вони що їх доцільно зберігати в музейному просторі. І, в принципі, такі рекомендації Інституту національної пам'яті і робить при розгляді долі тих чи інших об'єктів культурної спадщини, які містять символіку Російської імперії, імперської політики. Угу.
Пане Володимир, але я не можу не спитати вас, от ви кажете, я погоджуюся з вами, що пам'ятник був встановлений, арка, до, яка символізувала певний етап в радянській історії, да, там 60-річчя, забула чого, з'єднання, ну, я забула саму дату. Але дивіться, у нас є пам'ятник батьківщини матері, та? І ми, він теж був поставлений до певної події, яка сталася в часи, в радянські часи. Але минулого чи позаминулого року ми на щиті зобразили герб України і залишили його як пам'ятник. Ну, моє питання про те, чому ми так ставимося одні пам'ятки, ми трошки переінакшуємо, прикрашаємо, ну, надаємо йому інших сенсів, а в цьому випадку не можемо ми так зробити? Ну, знову ж таки, питання, яка мета і для чого встановлювалися ті чи інші об'єкти, так? І коли ми говоримо про пам'ятник батьківщини матері, все-таки його встановлювали на вшанування спротиву, на вшанування перемоги над нацизмом, відповідно, в тій міфології, але все-таки це пов'язано з опором і вигнанням, пам'ятник пов'язаний з опором вигнанням нацистів. А от питання, а от термін дружби народів в його комуністичній тоталітарній інтерпретації, це є від фактично саме цим терміном прикривалася вся російська імперська політика в комуністичний час. Загарбницька. Називалася дружбою народів для того, щоб нав'язувати і русифікацію, і фактично обмежувати, знищувати українську ідентичність, коли найважливішою цінністю будь-якого національної культури проголошувалася їхня орієнтація, власне, на російську. Mm-hmm. Так? І оце нав'язування вищості російської культури через Росію як старшого брата, через оцей концепт дружби народів, він, в принципі, є такою відвертою імперською тезою. Але дякую вам дуже, що ви пояснили оці відмінності між цими пам'ятками. Дякую дуже. Так. Дякуємо вам, Володимир Теліщак, заступник голови Українського інституту національної пам'яті, був з нами на зв'язку, обговорювали тему, зокрема, того, що робити із масивними пам'ятниками, так, радянських часів. І дуже важливо, тому що дійсно кожен випадок треба розглядати окремо. Кожна пам'ятка та несе свої сенси, вона присвячена була якимось певним подіям.